Зігріють, пригостять гарячим чаєм та дадуть підзарядити гаджети. У Дніпрі відкрили нові пункти незламності. Вони у метро та центрах соцзахисту населення. Як працюватимуть тимчасові укриття у блекаут – дивіться далі. У Дніпрі продовжують облаштовувати пункти незламності. Один з них запрацював в управлінні метрополітену. Одночасно в пункті можуть розміститися зо два десятки людей. По-перше, зігрітися, випити гарячі напої, чаю, води, скористатися інтернетом, підзарядити телефони, гаджети, а також отримати першу домедичну допомогу. Пункти незламності запрацювали й у Дніпровській підземці. На станціях Вокзальна, Метробудівників, Металургів, Проспект Свободи, Покровська. Ми запускаємо сюди людей для того, щоб вони зігрілися, підзарядили свої мобільні телефони, випили чашечку чаю, водички, використовувалися інтернетом, мобільною зв'язю, медикаментами. Пункти незламності в управлінні метрополітену та на станціях підземки працюватимуть цілодобово. Є можливість запитати двома істочниками за заживлення. В даному випадку у нас поки є електроживлення від стаціонарної мережі, ми працюємо до того моменту, якщо буде відключено. У разі відключення електроенергії кожен пункт із автономними пунктами живлення – це генератори, в даному випадку бензинові. Додатково пункти незламності облаштували за двома адресами Дніпровського міського держцентру соціального обслуговування – на лівому та правому березі міста. У разі вимкнення світла люди тут можуть не тільки зігрітися, а ще й скористатися послугами, які надають в терцентрі. Наші пункти незламності мають генератор, тому ми можемо працювати, якщо не буде світла, то ми будемо включати генератор і надавати людям допомогу. До нас приходять наші громадяни, які наші підопічні, і ті, хто тут мешкає, можуть прийти до нас, зарядити телефон. У нас є пауербанки, у нас є відповідні подовжувачі, ми можемо працювати з людьми, допомагати, ми можемо надати, підігріти їжу, ми можемо зробити чай. Під час чергового відключення світла допомогу в терцентрі отримала й дніпрянка Олена. Я замерзла, а мене тут чаєм напоїли, сахарем, і маленькі крендельочки дали. Я прийшла, розказала своїй сусідці. Вона така щаслива була, каже, тепер я теж з тобою буду ходити і користуватися. Скористатися послугами можна у закладах соцзахисту на вулицях Лоцманській, Тополині, Тверській, Янтарні, Панікахи, Осінній, Новоорлівській, Романа Шухевича та Іларіонівській. Крім того, пункти незламності облаштували на базі райадміністрації та 40 шкіл Дніпра. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».